від громади міста Києва, від волонтерів, які зараз займаються тим же самим, від військового хотів подякувати Світовому конгресу українців за допомогу, яку ми зараз отримали. 5000 шоломів та бронежилетів, пліти – це вкрай важливо для того, щоб захищати не тільки здоров'я і життя наших хлопців, але також важливо, щоб захищати нашу країну. Хотів подякувати кожному, хто долучився, закликати всіх, що unity around Ukraine is a key for peace and freedom in our home country. Thank you very much for everyone. Хочу подякувати кожному і низький уклін тим, хто долучився, тим, хто небайдужий. І хто думає, що війна десь далеко, це велика помилка. Вона може торкнутися кожного з вас. Будьте проактивними, долучайтесь, тому що ми, українці, боремося зараз, не тільки захищаючи своїх дітей і свої домівки. Ми захищаємо спільні принципи і цінності, які у нас разом, спільні. Дякую всім, хто долучився. United Around Ukraine.